З початку повномасштабного вторгнення РФ Служба безпеки розслідує більше 300 кримінальних проваджень за фактами виправдання російської агресії проти України та популяризації окупаційних угруповань. Зокрема, до 5 років ув'язнення засуджено поплічницю прокремлівського пропагандиста Кирила Стремоусова, який входить до керівного складу окупаційної адміністрації Херсону. Зловмисниця координувала інформаційно-підривну діяльність агентурної мережі, створеної колаборантом на користь спецслужб РФ. Перебуваючи на Прикарпатті, вона розганяла через інтернет гасла на підтримку загарбників і активно поширювала дописи, у яких закликала до відновлення СРСР. Для максимального охоплення жінка адмініструвала анонімні акаунти в декількох соцмережах, у тому числі заборонених в Україні. Вона використовувала різні псевдоніми, а зі своїм куратором спілкувалася через закриті канали зв'язку. Її публікації активно репостили інші учасники пропагандистської мережі для проведення інформаційних диверсій проти нашої держави. Співробітники СБУ встановили місце знаходження і затримали зловмисницю в Івано-Франківську. Під час обшуків у неї виявили паспорт громадянки РФ та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. У Черкаській області СБУ викрила місцеву жительку, яка поширювала ворожу агітацію через заборонену в Україні російську соцмережу «Однокласники». У своїх постах вона підтримувала та популяризувала загарбників, а також виправдовувала їх злочини. Ще одного поплічника агресорів оголошено у розшук. Ним виявився мешканець обласного центру, який публічно закликав людей приєднатися до лав окупаційних угруповань. Свої повідомлення розповсюджував через пости та сторіс на власній сторінці в Instagram. У Сумській області кіберфахівці СБУ ліквідували схему розкрадання грошей, зібраних як благодійна допомога для ЗСУ. Організатор оборудки створив телеграм-канал, у якому розміщував пости щодо збору грошей для потреб українських військових. Проте одержані від громадян кошти він привласнював через мобільні банківські додатки. А задля маскування підробляв електронні банківські квитанції та розміщував їх на власному інтернет-ресурсі. Наразі зловмисника затримано і повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.